після повномасштабного вторгнення Росії в Україну в зоні бойових дій та окупації опинились 10 областей, де виробляли понад 42% валу молока. Сьогодні аналітики ринку прогнозують, що виробництво промислового молока в 2022 році може скоротитись на 19,5%. Головні причини – загибель тварин, руйнування ферм, дефіцит кормів, вимушені зміни раціонів годівлі. Позбуваються корів і в господарствах населення через невисоку закупівельну ціну на молоко. На Сумщині станом на початок лютого у господарствах усіх категорій утримували понад 56 тисяч голів великорогатої худоби. Завдання – зберегти і збільшити поголів'я корів, допомагаючи у створенні сімейних молочних ферм, а особливо у створенні міні-підприємств із переробки молока. Адже розвиток цього вектору місцевої економіки вирішує одразу кілька ключових питань і для сільської місцевості, і загалом для всієї області. Ми, як обласна державна адміністрація, вже багато років працюємо над кластерними моделями розвитку економіки нашого регіону. Як ви знаєте, у нас вже створений і успішно працює машинобудівний кластер енергетичного обладнання. І зараз ми фокусуємо свою увагу над конкурентоздатністю нашої продукції, над створенням нових робочих місць саме в сільській місцевості. Зараз ми спільно з Сумським національним аграрним університетом, спільно з Асоціацією обласної тварини, спільно з органами місцевого самоврядування, з головами громад, з активним бізнесом з цих громад реалізовуємо такий проєкт створення молочного кластеру в Сумській області. І це, в першу чергу, проєкт, який спрямований на підтримку сільських молочних приватних домогосподарств. Важливість створення молочного кластеру, його економічна доцільність та результати мають бути зрозумілі перш за все для територіальних громад, які прямо зацікавлені різними способами розвивати на своїх територіях власну економіку, підприємництво і наповнювати місцеві бюджети. Саме в прикордонних громадах і тих громад, які мають статус зони бойових дій, ми плануємо перший проект реалізувати. В громаді створюється переробне виробництво, невелике крафтове підприємство, яке зможе переробляти близько 2-3 тонн молока на добу. Близько тонни – це буде виробництво саме молочних продуктів, це упаковка молока, йогурт, інша кисломолочна продукція і паралельно виготовляти від 200 до 400 кілограм сиру різних сортів. Цей сир потім далі буде створено такі родинні молочні ферми. Далі будуть в громадах, у нас вже є попередні домовленості з керівництвом Миколаївської сільської громади, у нас є попередні домовленості, Лебединська міська рада відгукнулась, Юнаківська селищна рада і в цих громадах планується реалізація цих проєктів. Миколаївська громада – одна із тих, де добре обміркували і зважили всі плюси участі у регіональному проєкті «Молочний кластер» і вже затвердили власну програму підтримки молочного тваринництва. В ній запроєктували і створення міні-підприємства з переробки молока. Чому ми беремося за цей проєкт? Тому що велика проблема є в зайнятості населення в віддалених селах. Логістика, маршрути, транспорти, автобусне сполучення не дає змоги людям дійсно виїхати на достойну і роботу і комфортно працювати. Ми зараз приймаємо програму по підтримці розвитку тваринництва в громаді в такому плані, щоб молодих фермерів залучати, допомагати їм, створити їм комфортні умови, допомогти їм із земельним банком, допомогти їм із грантовими проектами в будівництві ферми. Ми хочемо, щоб ми виробляли якісний продукт, якісне молоко. Молоко – це було екстракласу, і воно у нас перероблялося. І ми хочемо наших діток ввести програму. Ми в минулому році прийняли склянку молока А2. І у нас 10 навчально-виховних закладів на території громади. Ми хочемо, щоб наші садочки, в наших школах, у нас лікарні, у нас є хоспіс, щоб ми харчували наших людей і діток якісним молоком, якісним молочною продукцією і твердими сирими йогуртами. Приклад успішної роботи міні-підприємства з переробки молока на Сумщині – приватна сироварня «Оберег». Першопочаткова ідея засновника підприємства – виробництво спеціалізованого обладнання, виробничих ліній для таких міні-переробних підприємств. У 2017 році в нас виникла ідея побудувати це підприємство.
тому що наша компанія випускає обладнання, на якому ми працюємо, тому у нас була потреба, щоб у нас був цех, де ми навчали наших покупців. Перші дні війни, коли перервались ланцюжки постачання продуктів і полиці сумських магазинів спорожніли, довели, наскільки важлива робота місцевого підприємства. Адже сироварня не зупинилась, а щойно змогли доїхати до села, де знаходиться молочна ферма, почали завозити молоко для сумчан. 24 лютого у нас ще було молоко, яке ми привезли 23 лютого, тому ми 24 лютого переробили молоко на твердий сир. Коли були відрізані шляхи постачання продукції на Сумщину, такі цехи давали можливість продовольчій безпеці. Ми привозили 2000 літрів на переробку, а 2000 літрів ми на 9-му мікрорайоні поставили охолоджувач молока, і молоко вітчизни нам безкоштовно давали це молоко, а ми безкоштовно роздавали населенню. Більше того, війна показала, що для прикордонних громад Сумщини, а це переважно сільські території, де немає промислових підприємств, або ж вони знищені ворожими обстрілами, саме створення подібних місцевих міні-переробок може вирішити цілий ряд актуальних проблем. Ми переробляємо кожного дня десь 2000 літрів молока. От, випускаємо тверді сири, м'які сири, кисломолочну продукцію. Такі переробні цехи повинні бути в кожній ОТГ. Тому що це продовольча безпека, по-перше. По-друге, це нові робочі місця. А по-третє, що якщо є переробка, то є потреба в коровах, є потреба в фермах. На сумському підприємстві працює 10 спеціалістів, однак ланцюжок супутніх робочих місць значно довший. Це і експедиція, це і продавці, це і технічні працівники, це і заготівля кормів, це і ветеринарія, це і будівельники. А саме головне – це життя на селі, тому що якщо ми убираємо ферму, життя на селі вже немає. Тому молоко, переробка дасть життя селу. Володимир Опришко певен, питання створення молочного кластеру як реально діючої моделі відродження молочного тваринництва на Сумщині дуже перспективна. Чим більше таких міні-заводів, тим вища конкуренція в боротьбі за довіру покупця. А значить і вища якість молочних продуктів, насичення внутрішнього українського ринку, формування поваги й довіри до місцевого виробника. Думка, вона дуже вірна, але вона повинна була вже бути на якомусь етапі ще вчора, тому що наразі подорожчання таких продуктів харчування, як молочні, як хлібні, як м'ясні, це причина того, що немає місцевої переробки. І всі продукти харчування основні, велику кількість ми веземо з других регіонів. Тобто ми віддаємо туди сировину, звідти веземо продукти харчування і вивозять наші гроші, які повинні залишатись в регіоні. Культуру споживання свого і якісного виробленого на Сумщині розвивають і в Конотопі. Всього за рік від моменту створення на місцевому підприємстві під торговою маркою «Молочна садиба» подвоїли обсяги переробки молока і свою продукцію постачають по всій Сумській області. Наше підприємство було створене в 2021 році. Це невеличкий молочний цех по переробці молока. Ми починали з 2 тонн. Зараз вже доросли до 4 тонн переробки молочної продукції на добу. Виробляємо тверді сири, м'які сири, молочну продукцію, кисломолочну продукцію, пастеризоване молоко. На цьому підприємстві теж ключовим моментом своєї діяльності обрали натуральність і якість. Ми нашу продукцію виробляємо лише з молока першого і екстракласу. Купуємо лише у фермерських господарствах, перевірено через лабораторії. Наша продукція не містить жодних домішок, лише молоко і молочні закваски. Ми власним транспортом забираємо це молоко і протягом буквально 2 годин доставляємо на виробництво, переробляємо. І вже за 24 години продукція із цієї сировини вже доступна покупцям.
У проєкті створення на Сумщині молочного кластеру задіяний і науковий потенціал Сумського національного аграрного університету. В університеті завжди на крок уперед працювали над підготовкою кадрів для багатьох напрямів аграрного сектору. Нині, маючи два потужні факультети з переробки молока і м'яса, готові навчати спеціалістів, які розвиватимуть у територіальних громадах перспективний сектор міні-переробки агропродукції та працюватимуть на родинних молочних фермах. Ці два напрями мають стати основою економіки громад на сільських територіях. І так можливо відродити на Сумщині і галузь молочного тваринництва. Коли ми говоримо сьогодні про розвиток приватного сектору, ми прекрасно розуміємо, що від годівлі, селекції буде залежати і ветеринарне обслуговування, буде залежати якість молока. Тобто, перш за все, університет готовий взяти на себе відповідальність співпраці із індивідуальними селянськими господарствами якраз в оцих питаннях якості, годівлі і генетики. Ми вбачаємо для себе як місію це підняття ролі і місця лебединської породи нашої місцевої. Тоді в нас є шанс виробити так званий регіональний продукт, дати їм регіональну назву. І дійсно це буде хороша реклама і області в тому числі. Європейська специфіка – діяльність маленьких родинних бізнесів з виробництва місцевих крафтових продуктів. Варта запозичення і для України. Ця традиція формує певну культуру виробництва і нову культуру споживання. Мінімальний час від виробника до споживача. І шанс, щоб запрацював омріяний бренд «Купуй своє і якісне», вироблене на Сумщині. Ланцюг постачання продукції переробки і на прилавок – це приблизно одна доба з маркуванням джерела сировини. Ми знаємо, де сировина взялася, ми знаємо, хто її переробив, і ми бачимо самий короткий, який може бути ланцюг. А це якість, це безпечність, це довіра. Коли була тимчасова окупація, порвані були ці ланцюги, і ми бачили, що ми тільки крафт і купляли. І от оцей короткий ланцюг, коли ми знаємо, де взяли молоко, хто його переробив і хто його продає, це сьогодні історичний шанс. Треба пройти дорогу довіри. Я думаю, що сьогодні є всі шанси, от на прикладі там торгових марок «Оберіг», як приклад, да? це вже працює. Тобто люди вже довіряють цій торговій марці. Тому, якщо ми сьогодні говоримо про Миколаївську, наприклад, громаду, ми повинні зробити там сир миколаївський, він повинен попасти на прилавок, люди повинні його скуштувати, сказати, що це якісний продукт для дорослого, для дитини, для того ж склянки шкільного молока, який є сьогодні визначальним для малої дитини, там, для росту, для розвитку. І це буде працювати. І цей перехід від великопромислового до крафту, він у всьому світі існує. Держава дала сьогодні ті інструменти, які можуть підтримати розвиток молочного тваринництва. Ми маємо із 1 липня 2021 року відкрити ринок землі сільськогосподарської продукції, де до 100 гектарів можна купляти землю. Для тваринництва це надзвичайно важливо, особливо для великої ратної худоби, де потрібно сіно, де потрібен кукурудзяний силос. Тобто оця стабільність сьогодні просто на поверхні. То якщо людина хоче займатися тваринництвом, вона матиме можливість, чи то за рахунок держави кредитування, чи власних коштів, чи можливо хтось допоможе, там громада, взяти можливість обробляти землю на наступні 5-10 років. Для тваринництва це єдиний шанс, так званий sustainable development, да? Тобто це сталий розвиток, коли вона впевнена, що в неї не заберуть після закінчення терміну оренди землю. Тому це треба зараз скористатися. Але виростити господаря, виростити того, хто хоче працювати на землі, особливо з тваринництвом, це унікальні люди. Їх не будуть тисячі, це будуть сотні. На них треба звертати увагу, їм треба допомагати. Якщо ми сьогодні в них купимо молоко не по 7 гривень, а по 12, це буде перше, що буде стимулювати до розвитку. А нам треба дійти до ціни промислового молока у сімейному фермерському господарстві. І економіка буде працювати. Працюючи над залученням інвестицій для повоєнної відбудови Сумщини, одночасно в області необхідно активно розвивати і власну регіональну економіку, створювати додану вартість робочі місця, насамперед на сільських територіях, використовуючи як ключовий потенціал тваринництво і розвиваючи наступним етапом ще цілий ряд напрямів. Ми все це зав'язуємо в межах одного регіону. Це обов'язково буде, оскільки це крафтова продукція, вона буде виключно якісною, вона буде без додавання консервантів, без хімії. Це буде високоякісна продукція, яка зможе реалізовуватись і в школах, і в дитячих садочках, і в лікарнях, і в соціальних закладах. І це під силу нам зробити. Про це вже там десятки років говориться, щоб місцеві виробники могли реалізовувати свою продукцію саме де закуповується за бюджетні кошти така продукція. Тому
ця модель вона вже опрацьована, вона вже погоджена з деякими громадами, ми будемо долучати сюди інші громади. Плюс ми шукаємо партнерів за кордоном, і вже попередні домовленості є з Швейцарією, Німеччиною, Австрією, з тим, щоб вони надали нам сюди як корів, породистих корів високопродуктивних, так технології, так і навчили наші сімейні ці господарства, які ми створимо, навчили правильну технологію по там відгодівлі цих корів, як за ними там догляд здійснювати, як отримувати якісну сировину. Якісна продукція – це в першу чергу якісна сировина. На Сумщині очікують, що створення молочного кластеру допоможе заохоченню виробників до створення міні-переробних підприємств для збільшення виробництва крафтових молочних продуктів, що допоможе українським виробникам швидше інтегруватись на міжнародних ринках. Тим паче з травня цього року і аж до 5 червня 2023 в країнах Євросоюзу скасовані імпортні мита на ввезення української продукції. Продукції.